Я думаю, тут нормально буде. Тут світ падає, люди ходять. Ну, создається впечатлення, що тут всі працюють. Можемо починати, так? Да? Хочу зосередити вашу увагу на тому, що головне в нашому відділку – це взаємоповага. Ви ніколи не почуєте тут грубого слова і упередженого ставлення. Роботу нашого відділку можна порівняти з роботою видатного музичного колективу, такого як «Бітлз», ну, або «Хор Вірьовки». Ну, це я так адаптував на українську. Ну, типа, вдруг хтось «Бітлз» не знає. Одну хвилиночку. Мені це нафіг не треба, я це робити не буду. Нехай Баранов з Романом цим займаються. Думаєш, що потягаєш? Алло, тільки не треба мене оце лякати. Я вже рік стежкою живу, ляканий. Чуєш ти, криса водоплаваюча, хай молодь цим займається. Ти чо? Що? Маша, йди роби, ти чо, я ще б з нами базарю? А чого одразу Маша? І взагалі, я тут подумала? Я тут подумала! Ти знаєш, що у страусів очі за розміром більше, ніж мозок. І до чого тут страуси? До того, що треба думати головою, а не очима. Якщо не зрозуміла, ти тупа. Тобто це я тупа, а ви тут всі розумні. Добре, я з цього моменту взагалі нічого робити не буду. І якщо що, то останнього я там бачила Антіна, нехай він цим займається. А можна ще раз про страусів повторити? Я чудо не в'їхав. Ти взагалі чув, про що я тут казала? А, так я то взагалі один раз робив, і то тільки тому, що мене Антон змусив. А чо сразу Шереметьєв, а? Ні, ну серйозно, чо сразу я, а? Он нехай цопа діляє, він вообще тут... Секретутка! Шо? Алло, мать, ти нічого не переплутав? Секретутку ти пак побачиш вранці, коли вмиваєшся в дзеркалі, вкурив! Шо? Зараз, сука, я тебе таке почую, ти в мене кров... Ой, братя, воно що, мене щось, знаєте, так вкурвило. Не те слово, Володя. А ви тут давно стоїте? Давно. Що відбувається? Та це робочі моменти, там не звертайте уваги. Хлопа! Просто в принтері закінчився папір, і ніхто не хоче йти за новою пачкою. Через 15 хвилин всі в конференц-залі. Догралися? Я вам ще раз повторюю. Як казав мій прадід, чим більше навозу копаєш, тим більше він смердить. Це не від мене. У нас у колективі з'явилася серйозна проблема. Ми перестали чути один одного і розуміти. Щоб виправити це непорозуміння, я вирішив провести невеличкий психологічний тренінг. У цій коробці лежать предмети. Кожен із вас по черзі дістає предмет і описує людину, яка відповідає цьому предмету. Ясно? Барат Іванович, можна ми з Романом в цій херні не будемо участок? У нас справа по горло. Не можна, Баранов. Почекає твоє горло. Ну а чого, я б зіграв би. Ну так може і почнеш, Роман Баран? Роман Богдан. Я нічого не перепутав? Ні. А чого зразу я? Ну ти ж хотів пограти. Ні, я не те хотів сказати. То я сказав, що типу, я фігурально висловився. Фігура мови така. Образно висловився. Слухай, харе-ля-ля, образний вислів. Ти ж б сказав би, що це риторичний вопрос. Так, може, ти почнеш, Шереметьєв? А чого п'ять Шереметьєв? А ну чого п'ять я, Георгій Багратіонович? Давайте я і почну. Сикло. Що? Так.
Коньяк, той во французький. Напій моцний, міцний, але й витончений. Ця людина таки має силу, красномовна, годен любити дітваків, любиться жінкам. Але разом з тим натура дуже тонка, витончена і ранима. Викликали, шеф? Скажи мені, Стьопа, ти мужчина? Ну, до вашого питання я в цьому не сумнівався. А мені кажеться, що ні. Тому що настоящий мужчина ніколи не бросить жену і сина на краю географії. Вам нічого сьогодні не кололи? Все нормально? Який син, яка жена? Папа! Поз'єднання сім'ї – це прекрасно. Шеф, це розводняк. Стьопа, мені на початку тесту показалось дивним, тому я вирішив перевірити документи. Саріма – уроженка провінції Урузган в Афганістані. Я там служив 10 років назад. Ну от, це сходиться. Степанана, вихшем паріш ауахлака ахмет. Ахбар вихшем висі ахмет. Що? Вона каже, що вона дружина Таліба Ахмеда. Я 10 років назад ліквідував його табір. Потім охороняв його гарем. О, гарем – це хорошо. Ну, в смислі, хорошо, що у вас все сходиться. Та ніхіра воно не сходиться, це точно не мій син. Папа? Значить так, Стьопа, твої гріхи минулого мене обходять. Сумніваєшся, роби текст на батьківство. Вільний. Я навіть спочатку подумав про себе, але я думаю, що це Баранов. Мимо, косметичка. В якому місці я красноречивий? Малося на увазі внутрішнє красномовство. Ну, ладно. Так, червона тряпка. Мантія! Ваша? Степан! Та ладно, я ганю. Коротше, ця людина хитра, мстива, з дуже херовим почуттям гумору. Попахує хитрорупою гнідою. Ну і він обріз всякими комплексами. Привіт! О, я дивлюсь, вихідні удались. Судя по твоєму мамону, ти залетів. Смішно. Тобі треба в стендап. Що, правда? Ні. Андрій, це що значить? А це значить, що він пінгвін. Смішно? А ти казав, що мене чувство юмора погане. Дебіл. Антін? Що? У мене для тебе є подарок. На, держи. Дуже смішно. Ні-ні-ні, це ще не смішно. Я спеціально для нього чехол заказав. Щоб ти міг носити його на пояс і брати з собою патруль. А оце вже смішно! З нами гніда хитрожопа працює. Інтересно, інтересно. Григорич, як ти думаєш, хто це? Я, типа, гніда, да? Це я? Угу. Матя. Свою защиту? Предмет тягни. Патологічна жертва. Обіжена життю людина. Вважає, що він той, ким він не являється, постійно ошибається і постійно в конфлікті з окружаючими себе людьми. Віта! Віт!
Давида! А де моя рожева футболка? Андрій, в тебе ніколи не було рожевої футболки. Капець, отак взяти і просрати мою рожеву футболку. Ти куди? Піду куплю собі рожеву футболку. Яка рожева футболка? Я нормальний. Тоха, привіт. Привіт. Як справи? Нормально сьогодні. І я не виспався, прикинь. І так кожного дня. Принеси полуницю. Хочу сало, не хочу сало. Хочу хамон, не хочу хамон. І ти знаєш, найстрашніше починається зі слів «Андрюша». Чогось хочу, не знаю чого. А ще знаєш, вчора о 3-й годині ночі, що було, вона мені каже: «Андрюша, я хочу понюхати машинного масла». Ти б що сказав? Я б... Правильно. Ну я ж її люблю. Ну, зібрався, приніс їй каністру машинного масла. На, кохана, нюхай. Ой, що я все про себе і про себе? Ти як тох? Ну добре, брат, мені вже час біжати. Зміну треба приймати. Побачимось. Патологічна жертва? І де ти тільки, падло, таких слов набрався? Знову кросфорд розгадував. Знаєш, мене тут теж не по головці гладили. Між прочим, обізвали хитрожопий гнідоль. Стивий ублюдок. Так, ну, це людина, яка звикла тримати все під контролем. Не рахується з думкою інших. А ще... ще... А ви знаєте, а мені здається, цій людині варто було б прислухатися до думки оточуючих. А ще працювати над своїми помилками. І не кричати постійно: «Андрій, зроби те! Андрій, зроби се!» А врешті-решт підняти свою сраку і щось самі зробити. А ще дати своєму чоловіку поспати у вихідні, а не тягнути його о 7-й ранку в магазин. Андрюша. Що, Андрюша? Вона мені так теж постійно каже: «Андрій! Андрій!» А ще її тупа мамаша, як та стара сука, ходить по хаті і постійно виє. Зупинись, будь ласка. Я розумію, що в тебе наболіло. Але яке відношення твоє особисте життя має до нашого тренінгу? Ніякого. Пробачте. Просто захотілося виговоритися. Так, Андрій, нам потрібно вирішити одну проблему. Віта, не продовжуй. Є два варіанти вирішення проблеми. Ну, які? Срібні кулі і осиновий кілок. Так, Андрій, от зараз взагалі не до твоїх жартів. Мова все ж таки йде про мою маму. Андрій, у нас проблема. Віта, що сталося? Де болить? Води відійшли, народжуємо, так спокійно, не панікувати. Швидку викликали? Сраку швидку, я тебе сам відвезу. Андрій, я в порядку. Проблема з моєю мамою. Так, діти, мені потрібно з вами поговорити. Беріть дітей, ідіть розмовляти. Бажано в свою квартиру. Андрій, мама хоче щось важливе сказати. Все, Вітуль, давай, побачимося у відділку. Люблю тебе. А ти нічого не забув? А, так точно. Я не про це. Ти обіцяв. А, Георгій Баритьонович, косяк. Віта у пологовому будинку тягнути нікому. Згоден. Косяк. Ну все. Раз Віти немає, я думаю, що далі продовжувати нема сенсу. Сидять! Андрій, ти ж чоловік Віти? Будемо вважати, що ти її повноважений представник. Тягни за неї.
Несерйозний, невпевнений, слабохарактерний, ледачий. Вважаю за краще нічого не робити, навіть тоді, коли робити нічого. Маніпулятор і пліткар. Ну, любить прибрехати. Сорян, сорян, запізнився, заблукав. Тут у вас сходи. Георгій Багратіонович, доброго дня. Ви повинні це знати. Гірське парнокопитне Кавказу, 6 букв. Виключи камеру, будь ласка, на секундочку. Муфлон. Муфло підходить. Чи ви не кросворд мали на увазі? А ну-ка швидко привезти всі зовнішні вигляди робоче місто в соответствии зі статутом. Кожен наш співробітник – це зразок дисципліни і порядку. Я хотів вам дещо сказати, от. Ну? Ну? Ти це все в картоплі побачив? Та не я. Ти що, напарник? Це ж Віта. Я про тебе такого ніколи не сказав. Це ж баби. В них з логікою біда. Ця людина молода, дурна, недосвідчена, безглузда, зі своїми принципами, тільки йому зрозумілими. І взагалі їй треба було знайти нове місце роботи. Так, Антін, згадай все, чому я тебе вчив. Уявляєш людину, яку ти ненавидиш найбільше. І давай. Та я не можу, розумієш? Не можу. Можеш. Та не можу. Можеш. Та не можу. Давай. Та ну ні. Да. Ні. Ну. Та. Антін, у нас хто? Охранник. А що тобі не нравиться? Стоять, говорю, поліція! Ти ж казав, що не вмієш стріляти. Я тобі казав, що я не можу вистрілити в людину. А так взагалі я вмію. Дякую. Прикольно. До речі, у нас в селі був такий випадок. Мама замовила курей на птахофабриці, і там вони таке зробили, що... Антін! А, поняв. О, ну тут все зрозуміло. Завісливий. Хитрий, азартний. Має сексуальну незабезпеченість. Другий номер. Навіть коли насам, примудряється сам собі програвати. Прикинь, випадково зустрів Ксенія, звач. Ну, якраз колесо спустило так. Та ти трохи накачав, так? Ну, можна і так сказати. Два рази. Молодець. Насоса не поламав? Да ні, насосом все нормально. А шківку лінувала? Прорвав? Та ні. А це що? Придумав. Як швидко застрелиться? Ну, показуй. Та ні, придумай, яку гру ми будемо грати. Бутилочку.
Ну ти бенде. Да ні. Хто перший надзюрить бутилочку, той виграв. А? Слабо літрушку надзюрить? Та ну блін, а! Романе, дякую, що допоміг з коробками сьогодні. Це до чаю. Побачимось. А вона мене хоче. Цікаво, в якому це світі, звичайно, дякую, означає, я тебе хочу. У нашому селі ти довго б не протримався. Що? Та я в вашому селі... Це книга. Дуже цінне спостереження, Роман. Всі і так це бачать. Картинок нема, букв теж, ну, абсолютно, якби чиста книга. Це людина, як чиста книга. Без тормозів. Завжди хоче бути першою. Свою історію пише з чистого листа. Але через брак досвіду завжди останньою, місцями рідкісна... Рідкісна принципів людина. Рідкісних принципів людина. У неї проблеми з особистим життям. От якщо вона цю прогалину заповнить, все, в її житті все буде прекрасно. О, зрозуміло. Сезонне загострення дитячих комплексів. А ти що знаєш про наші комплекси? Ага. Занижена самооцінка, нерішучість, агресивність, вічний другий номер. Підсвідомо завжди шукаєш собі матусю і вже з-під її спідниці намагаєшся довести своє лідерство. Ну, це не для кого не секрет. Нарцисизм, егоцентризм, роздуте його розміром з планету. Але під цим камуфляжем ховається дуже вразлива особистість, що має депресію та розчарування у житті. Це шосте. Сьоме. Звіти. Можна зекономити час два рази на їх заповнення, якщо прибрати з них графи, які повторюються. Восьме. Архів. Він не відцифрований, щоб знайти потрібну інформацію, приходиться годинами сидіти. І останнє. Фемінізм у відділку. Я не стукач, і це доказано. А ось ти, користуючись схемою повторно, навмисно виводиш предмет спору в площину відомих тобі категорій, що дає тобі змогу маніпулювати з метою отримання бажаного результату. Висновок? Що? О, а я не поняв. Ти щось маєш проти сексу? Сексизм – це гендерна дискримінація за ознакою статі. Вона? За рівноправність жінок та чоловіків. А ти звідки знаєш? Слухай, а ти з цим зав'язуй. Якщо хочеш привернути до себе увагу, це так не працює. І як це працює? Роздягнись до голяка. А головне є з ким? Чи ж там уже возраст? Ну, може вже час подумати про дітей, а? Далі можна не продовжувати. Чому? А як продовжувати? Залишились тільки ви, Георгій Багратіонович. А там вже нічого немає. А що? Що це за кидалово? Ні, то есть я должен вислуховувати про себе, що я хитрожопа гніда, а ви про себе нічого не хочете почути, а? Антоха, сорян, про хитрожопу гніду був перебор. На вулиці поговоримо. Ніякого кидалова нема. Мій предмет теж тут присутній. Не розумієте, так? Та ні, тут пусто. Добре, поясню для тих, хто не розуміє. Я і є ця коробка. Ви прекрасно справилися з завданням. Відгадали всі риси один одного. Відчуваєте один одного? Так якого ви устроїли срач в участку? Пропоную подумати над цим вам сьогодні. О 18-й вечора у мене вдома шашлик обезпечу. Як пройшов тренінг? Ефектно. Ніхто не відгадав жодного предмета. Жодного. Ніхто. Але це дуже добре. Нам є над чим працювати. Чуєте,
Георгій Багратьонович, я так і не зрозумів. А хто виграв в цій грі? Всі. Всі виграли. Тупа якась гра, не розумію. А навіщо грати, якщо все одно перемагають всі? Нам є над чим працювати.